У громадської платформи «Право знати» почала працювати приймальня громадян. Одна з головних проблем, з якою працюють волонтери – це укладення нових договорів з Харківводоканалом. Вже навіть розроблено форму протоколу розбіжностей. Ми давно зріли відкрити прийомну для допомоги харківчанам. З боротьби з комунальним призволом, вопросов море. Є от ребята САТО приходили, у них земельні питання, не виділяють землю людям. Тобто ми беремося за все. Аби отримати юридичну допомогу, до приймальні щодня звертаються десятки харків'ян. На наш дом насчитуються тепловими сетями, теплопотери, в доповнення к нашим счетам. Однокомнатна квартира плюс 300-350, двокомнатна 400-450, трьохкомнатна плюс 500 гривен кожен місяць. В будь-якому випадку ми вийдемо на місце, пообщаємося з жильцями, подивимося ситуацію. Я думаю, що тут буде перспектива судебного розбирательства, жалоби в НКРЕ і відповідне обращення профільної департаменту. Проводяться аналітичні сесії, зустрічі з харків'янами та акції прямої дії. Головним завданням ініціаторів створення платформи є інформування жителів міста про їхні права. Аліна Тюхай, агентство телевидения новости.